Доброго дня! Сьогодні 2 вересня, дітки пішли в школу, а це означає, що їм потрібні вітаміни. Тому розповідаємо вам про ціни на фрукти. Маємо в асортименті сьогодні виноград Преображення. Ціна його 50 гривень за кілограм. Гарний окрас. Солодкий виноград Молдова. Ось такий він на вигляд. Пилку свіженький, віточка зелена. Ціна його 65 гривень за кілограм. Сорт мускат білого окрасу. Ціна також 65 гривень за кілограм. Виноград дамський пальчик, або ще його називають одеський сувенір. Такий він є. Ціна його 75 гривень за кілограм. Ще в асортименті маємо нектаринку. Така трошечки крупніша за калібром. Ціна її 65 гривень за кілограм. І маємо нектаринку таку дуже акційну, 50 гривень за кілограм. Справа в тому, що вона не тільки дрібніша трошечки, але ще й має природні такі явища, як град. 50 гривень за кілограм. Сливочка в нас коштує 25 топ-фіт в гарному окрасі і 25 гривень. Ось така сливочка. А ще запрошуємо вас на грушечку. Ціна її є 60 гривень крупніша, 50 гривень середненька грушечка і 35 така мініатюрненька. Вітаємо вас з початком навчального року. Запрошуємо на ринок Шувар. Доброго дня. Сьогодні на ринку Шувар лохина коштує 180 гривень, 200 і фундук 120 гривень кілограм. Приходьте до нас на ринок Шувар.